До інших тем. Рух продовжує молодість. У Миколаєві вишукали можливість виділити кошти на фестиваль для людей похилого віку. Його мають реалізувати в рамках громадського бюджету 2018 року. Цей захід має відбутися найближчим часом в травні місяці, а гроші для фізичного проведення цього заходу в бюджеті міста на 2018 рік не передбачені. Між тим, захід, за задумом авторів проєкту, цікавий і корисний. Спортивний фестиваль для людей похилого віку має на меті залучити до здорового та активного способу життя побільше пенсіонерів. Взяти участь зможуть миколаївці віком від 50 і старше. В рамках заходу на них чекатимуть екскурсії, конкурси та інші цікавості. Ідею презентували в рамках громадського бюджету 2018 року. Даний проєкт став одним з переможців. Аби його реалізувати в строки, два профільні управління міськради з питань культури та з питань спорту перерозподілили власний бюджет і спільними зусиллями виділили на реалізацію задуму необхідні 200 000 гривень.